Вегетаріанські. Щось мені захотілося зробити гамбургер. Все, начебто купила. Зараз піду ще ті булочки ці виберу. Щось так мені дуже-дуже захотілося. А в Макдональдсі не хочу. Ви знаєте, я там якщо щось куплю, покушаю. Ну, дуже рідко буває, але буває, знаєте. Як всі люди. Там кондиціонери, не жарко, інтернет є. Можна трішки пересидіти жару. То як поїм, потім цілі сутки наступного дня взагалі нічого їсти не хочеться. Наче з'їв невідомо скільки їжі. Хоча я так і небагато все набираю. Але якась вона незрозуміла для мене. А я люблю ці спеції, трави Італії. Тільки треба з базиліком, томатом і орігано, бо є ще інші з лимоном і ще чимось, то мені не дуже подобається.